Від мирних громадянських пікетувань і протестів до звернення в інстанції української судової влади. 7 червня в Сумському окружному адміністративному суді відбулось перше слухання в об'єднаній справі за позовом працівників первинної профспілки Державного ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою «Кадетський корпус» імені Харитоненка до адміністрації Державної прикордонної служби України. Розпочали судовий процес, тому що нас не почули. Тяжкий для країни час. З проблемою незаконного переміщення кадетського корпусу ми зверталися до різних представників різних ешелонів влади, але результату до цього часу немає. Ми вимушені були звернутися до Сумського окружного адміністративного суду. Ці жінки – викладачі навчальних предметів і мами кадетів Державного ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою розповідають, з початку масштабної російської військової агресії вже до середини дня 24 лютого в ліцеї самостійно евакуювали кадетів з навчального закладу, а з 1 квітня 2022 року отримали наказ від Державної прикордонної служби України про переведення кадетського корпусу на базування із Сум до міста Хмельницького. Відтоді наполегливо стукають в усі двері, намагаючись зберегти діяльність кадетського корпусу саме в Сумах, де він і був заснований харитоненками на початку 19 століття. Ми зосередили свої зусилля на інстанції судової влади, тому що я от порахувала, скільки ми всі з вчителями і з працівниками, ми в 41 інстанцію написали листів. Нас всі, дякую щиро, нас всі підтримують. Про пересічні громадяни, ті, хто знають особисто, хто не знає, взнає через телебачення, як там справи в кадетському корпусі відстояли, всі переживають. Накази адміністрації Державної прикордонної служби почали надходити до ліцею з початку квітня. Ці накази вимагають переміщення, зміну місця дислокації кадетського корпусу з міста Суми до міста Хмельницький. Вимагають перейти під оперативне підпорядкування ректора Державної академії Державної прикордонної служби і взагалі звільнити приміщення навчального закладу для військової частини. Крім того, за наказами цими вивозиться майно з приміщення, вивозиться цінна матеріально-технічна база нашого кадетського корпусу. Передбачається незаконне попередження про звільнення працівників кадетського корпусу, тих, хто не дав згоду на переміщення до міста Хмельницького. А це, на хвилиночку, 54 вчителя вищої категорії першої, це 64 працівника різних професій. Уявляєте, яке соціальне навантаження буде накладено на нашу область і наше місто Суми. Наш заклад не є військовою частиною. Наш заклад – це заклад загальної середньої освіти. А наші вихованці – це діти віком від 13 років. Тому законом не передбачено зміну місця дислокації закладу освіти, тим паче в військовий час. Ці накази грубо порушують закони України про освіту, про повну загальну середню освіту, суперечить Конституції України. І нам нічого не залишалося, як звернутися до Сумського окружного адміністративного суду з позовною заявою про визнання цих наказів протиправними і скасування цих наказів. Самі позивачі говорять, дійсно, Сумський ліцей – це заклад з посиленою військово-фізичною підготовкою, однак при цьому не є 100% військовим закладом. Поза тим, керівництво ДПСУ, ухвалюючи накази про передислокацію ліцею до Хмельницького, цей важливий аспект, як і ряд інших аргументів, до уваги не взяли, якщо не сказати більше, проігнорували. Ухвалою від 6 червня 2022 року суддя Павлічик за нашим позовом громадської організації «Сумське кадетство», винесла ухвалу про об'єднання справ з справою за позовом профспілкової організації вчителів і працівників. Отже, сьогодні було перше попереднє засідання, підготовче засідання, і були присутні і адвокат, і представник профспілкової організації, і я як голова громадської організації, яка встала і створилася на захист прав ліцеїстів, наших вихованців. Ви знаєте, я довго думала над тим, чому ж саме сталося об'єднання цих справ.
Предмет спору один, так, скасування наказів, але і різні підстави. У вчителів порушені права на працю, так, на заняття професійною діяльністю. У учнів, у здобувачів освіти порушено право на освіту. Але ви знаєте, я, мабуть, радію з того, що ці справи об'єднали, тому що зараз видно, наскільки багато законів і нормативно-правових актів було порушено оцим наказом номер 15, так, про зміну міста дислокації з міста Суми до міста Хмельницького нашого ліцею. І, знаєте, хочеться додати, що коли пан суддя спросив у представника відповідача, обґрунтуйте, будь ласка, підстави для переміщення, да, для видання цього наказу, то представник відповідача, він так подумав, але сказав, на це питання я не можу надати відповіді. Тобто дуже цікаво, вони зробили наказ, переміщують ліцей, але на питання він не може дати відповіді. Ще один нюанс такий з'ясувався, що вони наказом номер 15 адміністрації прикордонної служби вносили зміни до директиви. І зміни до директиви в частині зміни місця дислокації. Але коли сьогодні суддя запитав, витребували цю бухвалі цю директиву, то сказав представник Державної прикордонної служби, що вони цю директиву знищили. Причина – військова агресія Російської Федерації. Агресія почалася 24 лютого, а 31 березня вони вносять зміни до вже знищеної директиви, як таке буває в житті. Тож крапки над «і» мають поставити в адміністративному суді. Ми – ліцей, ми – загальноосвітня школа. Наші діти неповнолітні. І отак взяти і перемістити чарівною паличкою приміщення з одного місця в інше, не поспитавши перед цим ні батьків, ні законних представників. До речі, представник відповідача сказав, що у час у військовий стан, да, під час цієї військової агресії, не треба запитувати батьків, і учнів про переміщення. Опитування є безпідставне, він сказав. Тобто ми вирішили, ми перемістили, а ви робіть, що хочете. Ми дуже сподіваємося на суд, на справедливе рішення, тому що ми впевнені, що тут, в цій будівлі, люди вчать закони, виконують закони і змушують виконувати закони інших. Хочеться сказати слова подяки керівництву нашого міста, керівнику військово-цивільної адміністрації Дмитру Живицькому, подякувати меру нашого міста Олександру Лисенка, подякувати депутатам обласної ради за захист і небайдужість до нашої проблеми, до наших дітей. І ми щиро віримо в те, що суд визнає ці накази неправомірними, призупинить дію цих наказів. І ми віримо в те, що перлина нашої Сумщини, наш кадетський корпус залишиться в нашому місті. Ми віримо в перемогу. На півночі Сумщини продовжуються обстріли прикордонних територій. Одночасно з військовою агресією ворог атакує інформаційний простір, намагаючись ввести в оману українців та посіяти паніку. Голова Шосткинської міської територіальної громади закликав мешканців зберігати спокій і не нехтувати правилами особистої безпеки. І особливо нас усіх схвилювала та інформація з російських каналів про Шостку, що згадали наше місто. Це неприємно нам усім. І хочу сказати, що в умовах війни небезпека зберігається. Ви бачите, що півтора місяці Київ жив практично як столиця України без обстрілів. І ось суботи на неділю, будь ласка, прилетіли ракети, розбомбили і підприємство, і житлові будинки, і соціальну сферу. І тому я закликаю всіх не відноситись так шуття к війні, не відноситись до воздушних тривог так, як вроді її нема. Очільник громади також зазначив, що заходи безпеки міста відтепер будуть посилюватися. Не дивуйтесь, якщо десь з'явиться додаткове загородження, блокпости і таке інше. Ми будемо серйозно будувати оборону нашого міста.
Але це не значить, що треба панікувати, але це не значить, що треба тризвонити усі канали. За дорученням президента України у громаді активно працюють над відновленням економіки. Спільно з керівництвом Сумської обласної військової адміністрації розглянуто ряд проблемних питань і розроблено заходи щодо їх вирішення. В нашому місті на минулій неділі був голова обласної державної військової адміністрації, його заступники. Ми розглядали цілий ряд питань, накреслили цілий ряд заходів. Керівництво в залізниці було в нашому місті вперше за 15 років. Теж працюємо над покращенням транспортного сполучення. Але в спокійних, мирних, нормальних умовах. Розуміючи, що йде війна, і готуючись до оборони. Ситуація з постачанням паливно-мастильних матеріалів залишається напруженою. Мінімальний резерв наразі забезпечений, однак запаси пального варто економити. Управління надзвичайної ситуації займається поповненням матеріального резерву на випадок надзвичайної ситуації, яка у нас в даний час склалася в Україні. Також займаємося паливо-мастильними матеріалами. Ситуація не покращилась в даний час. Заклади охорони здоров'я працюють в режимі підвищеної готовності. Населенню надається необхідна лікарсько-діагностична допомога. Днями Шосткінська центральна районна лікарня поповнилася сучасними апаратами. Отримали кисневий концентратор сучасний виробництва Америки, 10-літровий, хороший. Він уже працює, в той же день його включили. І апарат штучної вентиляції легень французького виробництва, теж сучасний. Ну, його поки осваюємо, бо там треба деякі трубочки ще до нього, але апарат теж хороший, сучасний, будемо працювати. Що ж стосується соціальної сфери, то вже у червні учасники бойових дій отримують щорічну одноразову державну допомогу. Управління проводить роботу щодо обробки матеріалів з питання виплати одноразової щорічної допомоги до 5 травня, але вона цього року, згідно постанови Кабінету міністрів, буде виплачуватися в червні місяці в тих розмірах, які були і минулого року. Управлінням праці та соціального захисту також оброблені та надані до Держказначейства списки на нарахування субсидій та інших видів соціальних допомог. Чекаємо вже не віртуальних, а живих коштів, які будуть зараховані на рахунки отримувачів таких видів допомог. На цьому тижні будемо працювати над створенням продуктових наборів для сімей, в яких проживають діти з інвалідністю. Таких у нас майже 300, 288. Триває запис на безкоштовні курси з вивчення англійської та української мов. Враховуючи необхідність дотримання заходів безпеки, на цьому тижні заняття пройдуть в онлайн-форматі. Що стосується роботи англомовних груп, за вашим дорученням була проведена певна робота. Бажаючих виявилось дуже багато. Зокрема, вивчати англійську мову виявили бажання 240 мешканців Шосткинської громади. Ми ще долучилися і до вивчення української мови. Українську мову виявили бажання вивчати 35 мешканців нашої громади. Тому цього тижня, враховуючи необхідність дотримання заходів безпеки, почнуть роботу групи з вивчення англійської та української мови онлайн. Наступного тижня ми вивчимо це питання, і якщо будуть створені необхідні умови, то розпочнемо працювати також і офлайн. У громаді тривають заходи з благоустрою. Здійснюється покіс трави, прибирання сміттєзвалищ і видалення аварійних дерев. Висаджуються квіти і кущі, облагороджуються зупинки громадського транспорту. Разом із працівниками комунальних служб до екологічної акції з благоустрою долучаються представники бюджетної сфери та небайдужі городяни. В рамках проєкту «Створюємо красу разом» минулого тижня учні школи 11, педагоги та батьки долучилися до прибирання, упорядкування парку «Свободи». Потім пригощали смаколиками, які з любов'ю для них приготували працівники закладу дошкільної освіти номер 2. Поспілкувавшись з учасниками цього заходу, я зрозуміла, що всі отримали дуже позитивні емоції і всім дуже сподобалось. Тому ми продовжуємо цю роботу і цього тижня до цього проєкту долучаться учасники освітнього процесу школи номер 1 та закладу дошкільної освіти номер 3. У рамках підготовки до нового навчального року в закладах освіти проведено моніторинг бомбосховищ. Згідно з його результатами, майже всі приміщення потребують косметичного ремонту. У деяких треба провести ремонт вентиляційної та каналізаційної системи.
Під час чергової апаратної наради було обговорено ряд питань, які є дуже актуальними на теперішній час для нашого міста. Зокрема, питанням номер один було це безпека дорожнього руху, дії поліції, пов'язані з тим, щоб упереджувати оцих наших шумахерів конотопських, які зараз, користуючись тим, що військовий стан і практично не контролюється швидкість на дорогах, просто влаштували такі собі сафарі на наших автошляхах. Поліція вже вчора мені, до речі, відтелефонували і сказали, що буде у нас проводитися, швидше за все, місячник контролю швидкості, контролю перебування людей за кермом, щоб вони були тверезі, ні в якому разі, ні в якомусь там сп'яніні чи ще щось, тому що, чесно кажучи, є такі зараз факти, що люди просто розслабилися. Тобто будемо контролювати разом з поліцією правила дорожнього руху в нашому місті. Також, до речі, ми проговорювали початок робіт з ремонту доріг. Врешті-решт ми отримали погодження з обладміністрації, там дуже складне погодження, до речі, було, чому так все і затягнулося. І буквально вже з сьогоднішнього дня, з вівторка, вже розпочинається поточний ремонт доріг. Будемо сподіватися, що ми зможемо його виконати якомога швидше, і наші дороги будуть приведені до належного стану, тому що зауважень з боку мешканців, звичайно, дуже багато. Да більше того, я також їжу особисто за кермом, і неприємно, коли є якісь вибоїни чи ями. Разом з тим ми проговорювали питання співпраці, комунікації не тільки в межах України нашого бізнесу, а і поза межами нашої країни, зокрема в країнах Латвії, Литва, Естонія, Польща, Чехія, Німеччина. У нас є деякі напрацювання після наших відряджень туди. Мною було дано доручення відповідному нашому підрозділу міської ради, який займається комунікацією з підприємцями і з бізнесом, і особисто Наталці Журавелі, також Юрію Павлову, щоб найближчим часом організувати комунікацію між нашими підприємцями, між нашим бізнесом і європейським. Тому що, зокрема, в Литві, хочу сказати, є дуже багато підприємців, які би хотіли би відкрити свої представництва на території України, які хотіли би співпрацювати з нашими підприємцями і разом рухатися вперед для того, щоб піднімати економіку не тільки Литви, ну і, звичайно ж, України. І разом з тим, звичайно, було ще обговорено дуже багато там поточних різних питань, які потребують вирішення. Також ми отримали станом на вчора дозвіл на початок роботи наших дитячих садочків в режимі чергових груп. Також ми пропрацювали питання безпосередньо організації харчування для чергових груп, тому що там є два варіанти – з харчуванням, без харчування. Моя особиста позиція – це дітки повинні харчуватися. До слова сказати, моя особиста позиція полягає в тому, що навіть чергові групи повинні забезпечувати діточок наших харчуванням. І я дав доручення, щоб обов'язково це харчування було організовано, тому що дітки вони ростуть і треба їх, щоб вони були належних умовах. Чергові групи однозначно нами будуть організовані, і швидше за все це все буде працювати вже з наступного понеділка. І я думаю, це дуже сильно полегшить нашим батькам їхню роботу там, де вони працюють, і наша економіка, економіка нашого міста почне краще розвиватися, швидше розвиватися. Власне, так, це ті найважливіші питання, які ми обговорювали на апаратній нараді. Є, звичайно, ще величезний перелік таких більш дрібних, але тим не менше. Тим не менше ми віримо в Україну, і все буде Україна, все буде Конотоп.